Який же детектор дронів на війну потрібно купувати? Дуже багато вже виробників від чуйки до щезника вже роблять. І ми протестували, от реально ми їздимо з 3 детекторами. Це чуйка, це щезник та вартовий, який встановлений на евакуаційній автівці. От покажи, Юра. Ось. Я коротко зараз розповім про кожний і скажу свою рекомендацію реально, який же детектор потрібно купувати. По-перше, ми почнемо саме зі стаціонарної версії, називається вартовий. Він складається з такого екрана. Він найбільший з усіх балачок іде, і є виносна антена. Виносну антенну ми поставили спереду на бампер автівки, для того, щоб він гарно ловив сигнал. І тут у нього плюс чом автоматично. Тобто ми його включили і ми тут нічого не клацаємо. Тільки з'являється відеосигнал якогось дрона. Це зачастіше FPV дрон, тут 3 частоти, і вони йдуть на всіх цих детекторах. І він автоматично показує картинку. І все, ви тоді дивитесь, для вас з'являється небезпекою чи ні. Тобто нічого ви з ним не робите. То вже не раз він рятував життя. От Юра знімає мене, я вже знайомив вас, він водій саме цієї автівки евакуаційній. І ось вони їхали по Дружківці, і раз сигнал. І рядышком медик каже: слухай, тут зараз якийсь FPV, зараз машину в'їбе, бля. Юра, дивиться, так це ж ми. І по газам. І завдяки цьому він по газам і в цю мить пікірує FPV-шка і зачіпає правий фонарь і врізається в землю. То якби він не нажав на гашетку в цю мить, це пройшло би всю машину саме фугасом цим. То рятує, працює, ніяких питань немає. Другий, самий популярний детектор, це у нас чуйка. Можна сказати, не популярний, тому що він, по-перше, розпіарений. І важливо, хочу сказати, ціна. Ціна у цього дрона, цього детектора практично така ж, як і у чуйки. У вартового ціна приблизно 25 тисяч з копійками, чуйки 26 тисяч приблизно, там то теж плюс-мінус. Тут в чому відрізняється він від стаціонарної? По-перше, екранчик менше. По-друге, якщо старі моделі, він пікає на все. От якщо ви купували десь більше, ніж півроку тому, то він пікає на всі відеосигнали. Він навіть реагує на реп, на все. І постійно водію потрібно клацати там спочатку одну кнопку, потім другу, для того, щоб подивитися, що це за відеосигнал. Якщо їх кілька, їх потрібно пролистати і кожен передивитись. Зараз є нова прошивка, і тут ставиться вже, що він показує тільки відеосигнали корисні. Так, я робив тести, у мене на автівці, до речі, встановлена саме чуйка і щезник. То працює, він ловить сигнали тільки корисні. Мінус в тому, що він автоматично не виводить картинку. То він пищить, що він знайшов відеосигнал, але вам все одно потрібно нажати одну кнопочку, щоб був відеосигнал, і потім другу кнопочку, щоб вийти з цього відеосигналу, якщо вам не потрібно за ним стежити. То увага водія відлікається. Це великий мінус. По-друге, тут у комплекті немає виносної антени, вона додатково продається, коштує десь в районі 9 тисяч гривень. З нею я її купив для нашої піхоти, але не вдалося протестувати саме з цією антеною. Вважаю, що повинно бути краще. По-друге, тут кріплення, ось таке кріплення.
Це удобно, якщо ви там на пояс чи на розгрузку, на бронежилет це надягаєте і так. Якщо саме на автівку, то вам потрібно купити додатково. Приблизно стоїть там 200 чи 250 гривень. Саме кріплення для чуйки. Це додатково. І тоді ви вставляєте. Ну, я кріпив сюди, затяжку зробив пластикову і отак надів і все. І отак вона в мене і стоїть на моїй автівці. І що у нас? Ну, виходить, мінус по тому, що постійно потрібно нажимати кнопки. І ціна у нас 26 тисяч гривень. І зразу скажу, це мій фаворит. Недавно з'явився, називається Щезник. По-перше, саме головне, він коштує ровно в 2 рази дешевше любого заявленого детектора дронів. Він коштує щось там 13 900 або 12 900, щось так. І у нього в комплекті вже йде кріплення на автомобіль. Тобто ви його прикручуєте і він вставляється в автомобіль. Тобто вже в комплекті є. Мінус в тому, що поки у них в продажі немає виносної антени, але ви можете використовувати антени різних виробників. Вони все підходять сюди, вкручуються, це у вас буде виносна антена. По-друге, екран більше, ніж у чуйки. Ви можете дивитись. І я проводив декілька тестів, ну як тестів, я просто їздив по прифронтовим містам в районі бойових дій, і якщо воно ловило одночасно. Автоматично тут показує, тут пікає, на чуйки пікає, що теж знайшов сигнал, я нажимаю, щоб він показував цей сигнал, я знімав і чуйку, і щезник, як він показує. То чіткіше показує щезник. І якщо там є кольоровий сигнал, взагалі як телевізор, так гарно. У чуйки більше таких поміх йдуть, що воно показує, там шуми такі йдуть. Тут воно теж є шумами, але менше. І якщо порівнювати, то тут одна ціна, якщо в 2 рази дешевше, і він виконує 100% однакові функції. Навіщо переплачувати в 2 рази, я взагалі не розумію. То чуйка і цей, вони самі перші були, ціну загнули. А оці хлопці, Щезник, я вважаю, що реально чесна ціна, працює один в один, як усі інші детектори дронів. То мій вердикт: купуйте Щезник. Я в описі під відео залишу посилання, де звернутися, щоб його купити та замовити. Бистро все відправляють, і хочу сказати, тут у них служба підтримки дуже гарна. Телеграм-канал є, усі, хто його купить в телеграм-каналі в цьому, і задають питання, і онлайн все відповідають, що потрібно там, якщо щось налаштувати, або якась помилка, що потрібно зробити, як перегрузити його і так далі. Це все онлайн прямо роблять. Якщо це у вас не виходить, ви відправляєте новою поштою виробнику, і він вам безкоштовно все швидко ремонтує і назад відправляє. То ось такий огляд.
усіх детекторів. Якщо у вас є досвід користування іншими детекторами, які по ціні краще і по якості, напишіть у коментарях, буде цікаво. Тут ніякої заінтересованості немає, от реально чим користуємося, про те і розповів. То якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал Мотолайф, ставте лайк та бийте у дзвіночок. А ми продовжимо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ, слава волонтерам, а Путін – гандон.